В пятницу в стенах университета студенты Бердянского экономико-правового колледжа показывали свои знания в области украинской литературы. «Любить Украину и мову, ей солов'їну» – под таким названием прошел конкурс «Смотр», в котором приняли участие студенты первого-второго курса. Перед началом же мероприятия его участники решили задать несколько каверзных вопросов студентам и преподавателям БУМІБА. Чи користуєтеся ви українською мовою по повсякденному житті? Так. Ви вважаєте себе патріотом України? Так. А що ви робите для України? Я впроваджую українську культуру та мову серед студентських мов. Дякую. А скажіть, а чи знаєте ви, з якої статті Конституції узято ці рядки? Державна мова в Україні є українською. Стаття початкові статті, третя чи четверта? П'ята. П'ята. Вышиванки и кораллы на шее, ленты в прическах, цветки подсолнуха, мака или мальвы в волосах, казацкие шаровары и вышитые шелковыми нитками плахты и запаски. Студенты колледжа совершили небольшой экскурс в прошлое, на некоторое время превратившись в щирых украинцев, проживавших на нашей территории несколько веков назад. Даже директор колледжа Ирина Княженко сказала несколько напутственных слов в духе украинского национального колорита. Велично, щедро. І прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то Україна мова бронькова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий коліт. Я ще раз вітаю вас з святом нашої рідної мови, солов'їної мови. Любіть свою мову, плекайте свою мову і промовляйте на своїй мові. Але, як казав Шевченко, своєму навчайтесь, а чужому не цурайтесь. Ребята показали настоящий креатив. В небольшом уголке зала была и украинская хата, украшенная национальными рушниками, и тын с подсолнухом, неотъемлемым атрибутом средневекового украинского подворья. Конкурсанты читали стихи великих украинцев – Тараса Шевченко, Лесі Українки, Івана Франко и Василя Стуса. Показывали небольшие сценки из жизни нашего народа и рассказывали украинские гумарески. Слово – моя ты единая зброя, мы не повинні загинуть обої. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Рідна мова моя, що я краще за тебе, що брони даймиш і співає ясніш. У тобі шумгарів, у сміх сонця і неба, ти ростеш у душі, як зелений спориш. Іде вуйка Хрещатиком, приїжджа людина, запитує у зустрічних, а котра година? Перехожі пробігають, позиркують скоса, той рукою відмахнеться, той відверне носа. А тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годину, зараз чверть на сьому. Вуйко низько поклонився. Дякую, шановні. Значить, є ще в Україні українську мову. Приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина, жодної крамниці. Попроси він, покажіть, кухне хто що з краю, продавщиця, що, чого, я не понімаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Та какой же это кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та нахмурив брова. На Україні живете і не знаєте мови. В конкурсном мероприятии приняли участие 15 человек. Все они были награждены дипломами и грамотами. Лучшим исполнителем украинской песни стал Владислав Савков, лучшим чтецом Анастасия Кюрчева. Лучшим знатоком украинского слова была Оксана Скорик. Приз зрительских симпатий достался Кирилу Варенику. Ну а лучшим декламатором стал Сергей Зайцев. Любить Украину, я люблю вишневу свою Украину, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом ясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Сегодня, благодаря нашим выдающимся соотечественникам, Украина известна в мире как государство с героической историей и богатой самобытной культурой. Язык своей страны надо знать и любить. Такова была идея аматорского конкурса в Бумибе, который, как надеются руководители университета, станет традиционным.